Спортсмени віком від 5 до 50 років приїхали до Хмельницького на перший відкритий чемпіонат України з бодібілдингу та фітнесу Глобальної федерації силових видів спорту. Виступали учасники в 31 категорії, в 7 з яких визначали абсолютного переможця. У дитячому фітнесі медаль за першість отримала 14-річна харків'янка Христина Кулік. Дівчина підготувала композицію в стилі джазу. Саме головне тут передати зрителю то, цей весь путь, что ты готовился, к чему стремился. И в одном композиции в полторы минуты это все вложить и передать. За словами організаторів чемпіонату, дитячий фітнес набирає популярності в Україні. Тут оцінюють акробатичні і силові дані спортсмена. Дитячий фітнес – це серйозний вже вид спорту, який входить і в міжнародну програму. Зараз проводяться і чемпіонати Європи, і чемпіонати світу по дитячому фітнесу. Нас зараз вже пригласили на міжнародний турнір в Польщу. Тому ми розвиваємося і дуже швидкими шагами. Офіційний статус на змаганнях в цьому році отримала категорія моделі. Дівчата за лаштунками готуються до виходу на сцену. 4 роки займається моделінгом хмельничанка Ірина Панасюк. Запевнила, готова вразити і глядачів, і суддів. Ми навчилися дуже багато. Це дефіле, хореографічні постановки, як правильно тримати поставу акторської діяльності, також театрального мистецтва. Тобто в нас така, знаєте, більш розвинена сфера. З 2 років виступає на сцені 12-річна Єлизавета Щавінська. Дівчина впевнена, моделю треба народитися. Поряд з природними даними, каже, не варто забувати і про самовдосконалення. Треба вміти тримати осанку, треба вміти гарно говорити і обов'язково треба знати англійську мову. Найкращу українську модель на чемпіонаті визначали за кількома критеріями. Поряд з зовнішністю оцінювали вміння представляти себе. Будемо оцінювати модельний шаг на дефіле, також фотопозування – це основне для моделі, ну і взагалі зовнішність моделі, також як вона себе поводить на сцені. Михайло Лук'янов з Чемеревецького району обрав категорію «Men's Physique» – виступ спортсменів у шортах. Під час підготовки, розповів, вирішив спробувати себе і в класичному бодібілдингу. Ізначально я хотів участвувати в одній категорії, оскільки, ну, скажімо, для класичного бодібілдингу потрібно більш масивніші ноги. Ну, не вийшло у мене з перших, скажеш, етапів ноги довести до такої кондиції, як мені хотілося. Ну, під час підготовки вийшло зробити і ноги. Тому вирішив у 2 категоріях – вже і men's physique, і класичний бодібілдинг. Переможець Кубку Європи з бодібілдингу хмельничанин Руслан Сідлецький на сцену не виходив. Він – організатор змагань і виступав в якості судді. У меня план через год выступить осенью на Мистер Юниверс, Мистер Вселенная, Федерация НАБА, а также там чемпионат мира по пауэрлифтингу. Вот это 2 основных соревнования, к которым будет направлена подготовка. Есть год, есть время улучшить форму в бодибилдинге и силовые показатели для пауэрлифтинга. Переможці відкритого чемпіонату України з бодібілдингу та фітнесу у Хмельницькому представлять країну наступного року на європейських і світових змаганнях. Ярослава Антошевська, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.